До нашого ефіру готовий доєднатися Олег Катков, головний редактор «Дефенс-Експрес». Пане Олеже, ми вас вітаємо, раді бачити. Слава Україні! Вітаємо, слава Україні! Героям слава, дякую за запрошення. Пане Олеже, хотілося б розпочати нашу розмову з таких досить приємних новин. Цього разу з Німеччини, яка анонсувала новий пакет військової допомоги. І серед найменування систем там і Петріо, там і Айрісті, зокрема, обіцяють і ще кілька леопардів, ну, скажімо так, надати нам найближчим часом. І загалом пакет включає в себе іще там боєприпаси і все необхідне для нашої армії на загальну суму понад 20 мільярдів євро, якщо я не помиляюсь, мільйонів, вибачте, мільярдів було б дуже багато, мільйонів євро. Так, це та інформація, яка вже відома. В принципі, от що це за такий жест від Німеччини, бо, як правило, ну, принаймні мені так здається, їм на передачу потрібно дуже багато часу на роздуми. Тут справа в тому, що оголошено про передачу, і треба розуміти, що часом вони оголошують, як і США, коли замовляються у виробників. Тобто тут треба, ну, насправді буде більш детально дослідити, тому що наступний момент. Наприклад, комплекси Айрісті, вони передаються до України, і є замовлені комплекси, наприклад, їх замовляли інші країни, і тут питання, чи це мова йде про те, що ці комплекси будуть передані, тоді вони будуть відображені у загальному такому звіті, вкрай, ну, дійсно вкрай детальному і зайво детальному звіті від уряду Німеччини, де вони рахують все, включно до одиничного виміру снаряду 155-мм. Тобто там не просто передали там 2000 боєприпасів, там, чи 100 тисяч боєприпасів. Ні, вони пишуть там 100 тисяч, 121 боєприпас передано. І якщо ці комплекси з'являться вже у галузі, ну, у рядках там, де передано, то тоді можна буде говорити те, що вони передані, а не замовлені, тому що, знов таки, все впирається у технологічні цикли виготовлення зенітно-ракетних комплексів, які вимірюються, ну, в залежності від того, про який Айрісті говорити. Це може бути Айрісті СЛМ, це середня дальність, дальністю до 40 кілометрів. Там може бути доволі довгі технологічні цикли, вплоть до одного року. Якщо це Айрісті СЛС, він також передається з боку Німеччини, це комплекс малої дальності, там дальність знищення цілий орієнтовно складає близько 10 кілометрів, то він буде швидше, тому що сам комплекс він простіший і складається фактично з однієї машини, яка є одночасно і відповідає і за виявлені цілей, і за їх знищення, але на значно меншій дальності. Ну, це просто інший клас безпосередньо самого зенітно-ракетного комплексу. Відносно Петріот, то тут передається, очевидь, американський, ну, саме той Петріот, який був замовлений колись Німеччиною у США, його передача може бути здійснена, ну, з коліс, тобто тут немає моменту, що буде щось очікуватися і все те інше. Це вкрай позитивно для України, тому що зараз кількість патріотів і плюс один ЗРК самці, ну, це не відповідає жодної безпекової потребі України. Водночас передача саме ще одного патріота має величезне значення насправді, тому що є величезний ризик використання РФ балістичного озброєння і збільшення кількості балістичного озброєння, яка вона буде використовувати для обстрілів. А передаються у цьому ж пакеті, зокрема, і гепарди. Це, ну, взагалі вкрай важлива річ для того, щоб забезпечити захист від шахедів. Відносно ж, ну, танків «Леопард-1», то так, вони передаються, але від цього танку не треба розуміти різницю між танком «Леопард-1» та «Леопард-2». І коли мова йде про «Леопард-1», пам'ятати, що це танк, який вимагає край виваженого використання на полі бою через ті природні вади, які він має. Пане Олеже, ще є надзвичайно важливе рішення про підготовку в Румунії пілотів F-16. Створюється певний центр підготовки пілотів. І також президент України Володимир Зеленський сказав, що будуть і позитивні рішення щодо протиповітряної оборони, щодо артилерії. Якщо зараз підсумувати станом на сьогодні, тому що F-16 так зникло з інформаційного простору, а зараз хотілося б з вами точково визначити, за вашими підрахунками, скільки вже тривають навчання українських пілотів, коли вони можуть завершитися і коли вже можна буде виконувати бойові дії, відповідно, на цих літаках F-16? Ну, це зрозуміло, що у 2024 році, коли у нас вони будуть у повітряному просторі. Так, тут роки не змінились, вони спираються на те, що навчання почалося у вересні і буде тривати мінімум, ну,
до кінця безпосередньо цього року, це точно. І вже на першому кварталі 2024 року, як і заявлялось, машини вже будуть у небі України виконувати задачі. Тут важливий аспект тому, що все впирається, коли ми говоримо про озброєння, не лише в назву будь-якого виду озброєння чи військової техніки, мова ще впирається і у кількість. І тут питання, скільки, наприклад, умовно, там, станом на березень 2024 року буде F-16 в Україні. Ну, на мій погляд, треба не перебувати там в додаткових ілюзіях і не думати, що там буде одразу всі 60, там понад 60 машин. Вочевидь, це буде десь в районі хоча б першої ескадрилії, тобто 12 машин, це вже буде вкрай величезне досягнення насправді. Там, насправді, у США вже розписали, неофіційно, це просто публікація авторитетного видання американського оборонного. Там вони прорахували, як, скоріш за все, ці винищувачі з українськими пілотами будуть застосовувати, щоб також не перебувати в зайвих ілюзіях, те, що от отримали F-16, завтра перемога. Справа в тому, що на початку, скоріш за все, F-16 будуть використовуватися для забезпечення протиповітряної оборони в тилових районах. Це необхідно через те, щоб пілоти отримали реальний бойовий досвід. Це вкрай важливо, і отримали його, не наражаючись на додаткову небезпеку, тому роль такого винищувача протиповітряної оборони на першому етапі абсолютно правильна і логічна, і це дозволить вже захистити Україну від там крилатих ракет додатково. Це вкрай важливо буде, особливо у зимовий період. Наступна задача, яку вони будуть використовувати, за те, що вже зараз робиться, це атака, наприклад, зенітно-ракетних комплексів РФ за допомогою ракет ХАРМ, але значно ефективніше, тому що ця ракета з F-16 спілкується. Тобто під крило радянської машини пілот просто виходить у район цілі і запускає ракету у певному районі, скажімо так. Тобто літак не може спілкуватися з ракетою, передавати нові дані відносно цілі, змінювати щось. За F-16 зовсім інший алгоритм такого спілкування, обміну даними, і використання ХАРМів буде значно ефективнішим. Лише от після цього, скоріш за все, піде мова про те, що паралельно з цим вже буде збільшуватись кількість самих машин і збільшуватись досвід українських пілотів безпосередньо на передовій. І вже після цього почнуться такі вже, скоріш за все, повітряні бої. Можливо, це, звісно, такий ідеалізований план. Можливо, це буде по-іншому. Зокрема, там початок умовних дуелей між F-16 та Су-35 почнуться ледь не з перших днів. Це також не треба виключати. Тому що є завдання дійсно відігнати ворожу авіацію від рибожів, скидання там тих самих УМПК. І лише F-16 можуть цю задачу виконати. Тому, знов таки, все впирається у кількість і просто правильний прагматизм у розумінні того, що окрім самих літаків, це важливо як кількість, так і реальний бойовий досвід їх використання. Пане Олеже, цілком логічно, схоже, що з появою F-16 на нашій території можуть посилитися і удари Російської Федерації по наших аеродромах, бо, я впевнений, точно захочуть вони їх уразити, тому і системи протиповітряної оборони для їхнього захисту – це теж необхідність для нашої армії, бо, на жаль, Російська Федерація може дістати абсолютно в будь-яку точку нашої держави своїми крилатими, балістичними ракетами і оборонятися від цього теж потрібно. От ви згадали про те, що F-16 можуть появитися навесні, вже фактично і почати виконувати бойові завдання. Чи можуть вони вдихнути, скажімо так, нові сили в наш піхотний наступ, в тому числі в наш контрнаступ на деяких певних ділянках? І про співпрацю, знаєте, авіації і нашої піхоти, наших наземних підрозділів, як воно в ідеалі має виглядати? Чи ось ціль F-16 – це виключно там відігнати їхню авіацію і точно так само вступати в якісь повітряні бої з російськими Су, навіть 35? В чому аспект? Коли ми говоримо про використання взагалі авіації в загальновійськовому бої, перед цим необхідно здійснити завоювання переваги у повітрі фактично. Тобто це така концепція, яка працює. Тобто такі от історії про те, що одночасно там йдуть повітряні бої, там піхота просувається, це залишилося в
статутах загальновійськового бою часів холодної війни ситуація зараз інша, і так F-16 можуть співпрацювати і будуть, ну, в будь-якому випадку співпрацювати з піхотою шляхом виявлення цілей. Піхота виявляє там додаткові там позиції, наприклад, і ця інформація передається на літак, який вже знаходиться у повітрі, і він може відпрацювати по цій цілі. Це стандартна ситуація. Це взагалі, ну, парадигма використання сучасного інформаційного простору поля бою. Коли те, що умовно бачить піхотинець, має бачити винищувач у небі. Тобто знати ті самі координати тієї самої цілі, розуміти загальний стан, і над цим працює, ну, просто окрема взагалі сфера ведення, ну, поля бою, і це має, ну, збирається під загальною назвою автоматизовані системи управління військами. Тобто коли вся інформація відносно противника, вона доступна на всіх рівнях, скажімо так. Тут... Але прагматично, якщо так брати, то F-16 не будуть заходити у контрольований ворогом повітряний простір, тому що втрати цих машин, вони для України будуть вкрай болючими. Їх не буде більше, їм нас не буде можливості компенсувати у режимі онлайн, а будь-яке заходження у зону дії контролю повітряного простору ворогом – це доволі ризиковано. Тобто, коли РФ починає використовувати свою авіацію з заходженням у повітряний простір, який контролюється Україною, все це завершується поповненням статистики Генштабу Збройних сил України. Ведення аналогічних таких от кив авіації для України, вочевидь, буде, ну, неможливо через просто брак самих машин.